Кожної другої суботи вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. Напередодні свята виконуючий обов'язки мера завітав до фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив Харків». Поспілкувався з колективом та привітав спортсменів з прийдешнім професійним святом. Сегодня, конечно, мы гордимся своими спортсменами, мы развиваем спорт, и это не только профессиональный спорт, это и любительский спорт, и школьные стадионы, и спортивные площадки. И мы очень хотим, чтобы у нас все дети занимались спортом, потому что это гармоничное развитие личности. И для нас очень знаково, когда дети приходят в спортивные секции, занимаются, побеждают, в том числе и в «Локомотиве». И это очень здорово, что у нас есть такой спортивный комплекс. Комплекс, который в свое время был построен при еще Кирпе и сегодня сохранил традиции и сохранил коллектив. За півстолітню історію існування спорткомплекс став сучасною базою, на якій проводиться змагання з багатьох видів спорту – обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнів, чемпіонати та Кубки України, Європи, світу. Тут виховали сотні майстрів спорту, призерів та олімпійців. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури, високий професіоналізм та з нагоди свята працівники «Локомотиву» отримали подяки міського голови. Серед нагороджених – тренер з водного полу Олександр Вен. Венгер говорить, що, на жаль, цим видом спорту в основному цікавляться як хобі. Водне поло в Україні, скажімо так, на рівні збірної було в 96-му році. В Харкові, в принципі, команд багато, достатньо. Ну, тільки далі, коли доходить до рівня команди майстерів, всі уходять, розбігаються. Я з дитинства і до сих пор займаюся спортом. Я вважаю, що це правильний образ життя. Ну, дає дисципліну, дає фізичне розвиття, духовне, і в цьому плані він допомагає по життю. Подяку отримала і Анастасія Кулик, яка з 5 років займається професійним спортом. Зараз дівчина тренує майбутніх чемпіонів синхронного плавання. В Харькове и так это самый развитый город в этом виде спорта. Вот на сегодняшний день наши девочки, состав сборной, все из харьковских воспитанниц, они заняли 3-е место на Олимпиаде. Это очень высокие достижения. 15 лет я не то что отдала, я живу этим спортом, вообще обожаю. Не могу не двигаться, всегда я занималась гимнастикой, 8 лет отдала, потом перешла сюда в прекрасный вид спорта, синхронное плавание. То есть сейчас я работаю тренером и хочу развивать и продолжать передавать свои знания младшему поколению. Мария Соловьева, Яна Беляева та Игорь Луханин. Харьковские известия. Главные новости Харькова. Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.